Педагогічна еліта у Кропивницькому оголосили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023». Участь у ньому взяли 52 вчителя з різних громад Кіровоградщини. За звання найкращих освітян змагалися у 4 номінаціях – фізична культура, початкова освіта, основи здоров'я та захист України. Призерів обласна влада нагородила дипломами та грошовими преміями. Четверо ж переможців представлять Кіровоградщину на всеукраїнському фіналі конкурсу. Зараз я вважаю цей предмет дуже важливим. Ми навчаємо дітей медицині, ми навчаємо дітей психологічної підтримки один одного в стресових ситуаціях. Це знадобиться їм, можливо, знадобиться їм, не дай Бог. Але якщо їм це знадобиться, вони знатимуть, як діяти в стресових ситуаціях, як заспокоїти іншу людину, що робити при завалах, що робити в надзвичайних ситуаціях, як надавати на медичну допомогу. Ці знання дуже важливі і можуть знадобитися в будь-який час, в будь-якому віці. Всі вчителі Кіровоградщини, всі вчителі наших міст, наших сіл, наших населених пунктів України переможці, тому що ви виховали націю нескорених, націю незламних людей, які гордо стоять за свою волю, за свою незалежність і за свою державу.